На зв'язку з нами Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Андрію, вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаю. Пане Андрію, хотів би з вами, точніше, нашу розмову розпочати з визначення. Про що ж йдеться з огляду на ті цифри, які ми почули від пані Ковалів? Про мистецтво економічне, чи радше це спровокує мистецтво образотворче в контексті малювання і друкування грошей? Звідки ці цифри? Ми неодноразово з вами говорили, коли обговорювали, пригадайте, коли мали підвищити до 4200, ми намагалися з'ясувати. І ще тоді, здається, пан Ляшко говорив, що там до 5, до 7 і різні цифри говорив. І ми з'ясовували, а звідки береться ось ця цифра? Чому саме зараз 5 від 1 вересня? На основі чого ці цифри, власне, малюють? І чим вони можуть бути підкріплені? Прошу, будь ласка, пане Андрію. Ну, по-перше, чому саме 5? Ну, очевидно, це кругла цифра, така приємна, 5 тисяч гривень мінімальна зарплата. Зрозуміло, чому це ініціюється саме зараз, з 1 вересня, тому що 25 жовтня у нас місцеві вибори по всій країні, і владна політична сила, яка має монобільшість в парламенті, безумовно, буде брати участь у цих виборах. І таким чином це один з елементів передвиборчого піару, демонструвати, як провладна сила турбується про громадян України для підвищення свого рейтингу до місцевих виборів. Джерело, ну, як не дивно, але джерело було вказано за рахунок економії на сплаті держборгу. Але справа в тому, що для того, щоб мати економію на сплаті держборгу, спочатку треба домогтися реструктуризації цього державного боргу, чи то внутрішнього, чи то зовнішнього. Поки що невідомо, за рахунок якого вони хочуть це зробити, чи внутрішнього, чи зовнішнього, можливо, обох. Але в будь-якому випадку для цього треба з кредиторами домовитись і підписати угоду про реструктуризацію. Тобто державний борг, його сплата буде відкладатись на пізніший період по графіку сплати. І за рахунок цього зекономлені кошти можна спрямувати на це підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень вже з 1 вересня. Але чи встигне уряд до 1 вересня, ми вже бачимо серпень, так підписати угоди про реструктуризацію? От тут є дуже великі сумніви. Тому швидше за все джерело вказали за рахунок боргу, так, державного. Але швидше за все просто в ручному режимі будуть економити на різних статтях витрат державного бюджету, щоб з 1 вересня виплачувати мінімальну зарплату 5 тисяч гривень у державному секторі. Але треба визнати, що у нас державний сектор на сьогодні складає не більше 15% економіки країни. 85% – це приватний сектор. Тому сплата мінімальної зарплати в 5 тисяч гривень з 1 вересня, воно лягає на приватних роботодавців будь-якого масштабу. От на їхні плечі зараз уряд і скидає цей обов'язок сплачувати мінімальну зарплату 5 тисяч гривень з 1 вересня. Пане Андрію, ви зазначили так, що саме на приватних роботодавців буде ця відповідальність, фінансовий тягар, а для людей, які, скажімо, працюють в якійсь приватній структурі. З 1 вересня, скажімо, Рада підтримує цю ініціативу президента, 5 тисяч гривень мінімальна зарплата, ну, а, приміром, людина отримувала в там приватного роботодавця, ну, давайте так, 10 тисяч гривень, то що, вона буде отримувати більше, чи просто 5 тисяч вона буде отримувати, умовно кажучи, чистими білими, а 5 тисяч ще як отримувала. Ну і фактично, чи зросте від цього зарплата в цієї людини? Запитання. Ну і так само, наприклад, для людей, для тих, хто працює в державному секторі. Чи дійсно ось це підвищення, воно повпливає на товщину гаманця і кількість там банкнот? Значить, ви правильно розставляєте акцент. Підвищення мінімальної зарплати дійсно вплине тільки на тих, хто реально отримує тільки мінімальну зарплату. От ті, хто мали мінімальну зарплату, вони зараз отримували 4700 з лишнім гривень, будуть отримувати з 1 вересня 5 тисяч гривень. Всі, хто мали вищу зарплату, незалежно від того, чи вона повністю біла, чи вона частково біла, а решта в конверті, розмір їхніх зарплат навряд чи збільшиться.
там, де є хоча б частина зарплати білою, от ця біла частина, якщо вона вказувалась мінімальна, 4700 на сьогодні, тепер бухгалтерія буде вказувати по бухгалтерії 5000 гривень. Але загальний розмір зарплати навряд чи для працівників збільшиться. Угу. Пане Андрію, поясніть ще такий момент. Ось ці підвищення, 5 тисяч, я нагадаю, що до 6 тисяч хочуть від 1 січня зробити, і 6,5 тисяч у другому півріччі. Якщо так відбуватиметься, чи буде це мати якийсь вплив на інфляційні процеси в Україні? Ну, ми повинні розуміти, що реально мінімальну зарплату отримує дуже невеликий відсоток працівників. В українській економіці це такий показник, який використовується для бухгалтерії, для, як це називається, оптимізації витрат. Реальна зарплата є більшою на сьогодні, ну навіть офіційні дані, середня зарплата в Україні сьогодні біля 10 тисяч гривень. Тому суттєвого впливу не буде, тим більше, що уряд з цього року відв'язав показник мінімальної зарплати від нарахування інших соціальних показників, соціальних платежів. Тому вплив цього показника є лише на тих працівників, які дійсно у повному обсязі від роботодавця отримують тільки мінімальну зарплату. Пане Андрію, ну і ще запитання від моєї колеги до вас. Я моніторю соціальні мережі, і ось тут Ігор Челенко, політолог, пише, що по виплатам державного боргу у нас уже нині не вистачає 438 мільярдів гривень, закладених в бюджет. А нині, за даними Мінфіну, потрібно 485 мільярдів гривень. І звідси питання, як ми можемо економити на обслуговуванні нашого боргу, якщо там і так не вистачає грошей? Ну, так, як я говорив на початку, тільки через реструктуризацію, але для цього треба домовлятися з кредиторами, як внутрішнього боргу, так і зовнішнього боргу, укладати з ними угоди про реструктуризацію з конкретним графіком цієї реструктуризації. Тільки тоді можна, так би мовити, економити на сплаті держборгу і за рахунок цього в державному секторі підняти мінімальну зарплату 1 вересня до 5 тисяч гривень. Іншого механізму просто не існує. Ну, ось ми розпочинали з того, що говорили про шляхи, так, що шлях – це реструктуризація. Давайте цим будемо завершувати і з'ясуємо наступний момент. Але ж кредиторам теж потрібно надавати аргументи і пояснення, чому має відбутися реструктуризація і за яких умов, власне, кредитори йдуть на такі кроки. Я думаю, що зараз пояснення якраз дуже зручно надавати. Це тяжкі економічні наслідки коронавірусу і тих обмежень, які з ними пов'язані, тому що це вже проблема і біда не тільки України, а більшості країн світу. Тому зараз якраз найлегший період пояснювати потребу у реструктуризації державного боргу. А, до речі, державний борг, як державні борги, радше сказати, як внутрішні, так і зовнішні, вони мають свої межі. І їхнє збільшення, розширення цих меж, які може мати наслідки, чи може відбутися так, що у нас буде збільшення державного боргу? Ну, справа в тому, що всі країни живуть у борг. Так як і всі підприємства беруть кредити, так держава також це робить. І тут справа не в тому, є борг чи не є, чи його немає. Він завжди є в будь-якій країні. Справа в тому, наскільки він велике навантаження дає на бюджет кожного року. А це залежить і від загального об'єму боргу, і від того графіку боргових виплат, які пов'язані з різними залученнями цього боргу в різні роки. Тому сама наявність боргу це ще ні про що не говорить. Mm-hmm. Головне його навантаженість на державний бюджет кожного бюджетного року. Почули. Пане Андрію, дякую за коментарі. Як завжди, як то кажуть, розклали все по поличках. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був з нами на зв'язку. Ну що ж, ми додамо ще інформації. Христина, будь ласка.